20:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр» випуску новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Далі говоримо коротко про такі теми. 1865 дітей перебувають на черзі до зарахування в дитячі дошкільні навчальні заклади Хмельницького. Перший і єдиний в Україні мобільний центр надання адміністративних послуг працює в Славутській ОТГ. Студенти та викладачі з Дніпра представили у Хмельницькому виставку, виконану в петриківському розписі. 1865 дітей перебувають на черзі до зарахування в дошкільні навчальні заклади Хмельницького. Про це каже виконуюча обов'язки директора департаменту освіти та науки міста Людмила Корнієцька. За її словами, ставати на електронну чергу потрібно одразу після отримання свідоцтва про народження дитини. У соцмережах, у групах для спілкування батьків почали активно обговорювати проблеми з електронною чергою в дошкільні навчальні заклади Хмельницького. Зокрема, скаржаться, що їх посунули в кінець черги, чи взагалі їх прізвища звідти зникли. У ситуації розбиралася Леся Боровець. В одній з груп у соцмережі активно обговорювали стан електронної черги до дитячих садочків міста. Зокрема, писали таке. Стояла в електронній черзі в садочок. Коли нарешті з'явився запис до зарахування, через сімейні обставини не змогла у той самий день під'їхати у садочок, щоб надати документи та написати заяву. На наступний день в списку ми були позначені як відмінений допуск. В результаті ми останні в списку черги і не факт, що потрапимо до іншого садочка у 2020 році. Якщо є об'єктивні причини несвоєчасного звернення до садочку, потрібно надавати відповідні документи і дитину поновлять в черзі. Про це каже виконуючий обов'язки директора департаменту освіти та науки міста Людмила Корнієцька. Якщо батьки приходять в департамент і в них є об'єктивні причини, чому вони не були, в них було якесь лікування, ще щось, якби є різні моменти, їх в черзі відновлюють і знову допускають до зарахування на те ж саме місце. За її словами, стежити за електронною чергою, яка відкривається щороку 5 березня, мають самі батьки, а також враховувати вік дитини на момент зарахування в групу, коли стаєте на чергу, та вказувати наявність пільг. Батьки мають бути максимально уважними при реєстрації, тому що є такі випадки, коли батьки реєструють дітей на чергу, наприклад, з 2 до 3 років, на 1 вересня дитині 2 років немає, дитину в дошкільний заклад взяти не можемо. Коли батьки міняють рік зарахування, черга автоматично їх переносить в кінець черги, тому що момент, коли вони вносять якісь зміни, буде вважатися як моментом звернення. Голова громадської організації «Батьківська ініціатива міста Хмельницького» Ольга Яневич-Федишина каже, батьки звертаються до них зі скаргами на електронні черги. До нас звертався батько і як сталося? Сталося так, що його жінка заповнила заявку, дитина стояла на черзі, але випадково вказала одну цифру невірну в номері телефону, дитину автоматично перенесли в черги. Люди десь, я не знаю, там десь півроку були без садочка. Ми пішли з цим батьком в департамент, скажімо так, методом переговорів вирішили питання, дитину було зараховано дошкільні навчальні заклади. Проблем з електронною чергою у багатодітної мами Олени Коломій жодного разу не виникало. Завжди перед тим, якщо зробити, треба вивчити це питання. На що ви маєте право? Де ви прописані? Які садочки закріплені за тим містом, де ви прописані? Я жодного разу не мала ніяких нюансів і проблем, тому що завжди я вивчала, думала, завжди наперед визначалася з тим, куди я хочу, що я хочу. Ми стояли в черзі, нас викликали, що вже є можливість прийти написати заяву. Нині на черзі до зарахування у дитячі навчальні заклади Хмельницького перебувають 1865 дітей. Леся Боровець, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник. Новини «Поділля Центр». 20 діб без газопостачання перебували 7 квартир на вулиці Кам'янецькій, 67 в обласному центрі. За словами старшого майстра Хмельницькгазу Сергія Гули, під час планового обслуговування внутрішньобудинкових систем багатоповерхівці виявили витік газу. Один з жителів не надавав доступу до свого помешкання. Газопостачання відключили і відновили тільки після перевірки його квартири. Як повідомив Сергій Гула, виявлені порушення могли призвести до вибуху газу. Наразі постачання блакитного палива у будинку відновили. Під час перевірки нашими працівниками, повторююсь, було виявлено нещільність газової системи, про що, тобто, яке говорить про те, що є витік газу. В тих квартирах, куди ми змогли попасти, ми його усунули, але в 9-ту квартиру мешканець 9-ї квартири не надавав нам доступ. Через що? Ми не могли відновити газопостачання. Мешканець 9-ї квартири пустив наших представників в свою квартиру,
Під час обстеження було виявлено самовільна заміна газової колонки і втручання в димові вентиляційні канали. Дані порушення вони тягнуть за собою отруєння чадним газом та й, звичайно, могли привести до вибуху будинку. Дані порушення були усунені, колонка відключена, витік газу усунено, газопостачання всім споживачам після чого було відновлено. 24 військовополонені українські моряки лишатимуться під вартою до 24 липня. Серед них шепетівчанин Сергій Цибізов. Таке рішення ухвалили у Лефортовському суді Москви. Необхідність продовження арешту прокурори пояснили тим, що потрібно отримати результати експертиз. До Лефортовського суду зранку прибули рідні військових. Як вони зустріли українських моряків, розкаже Олена Блізнякова. Це український мічман Андрій Шевченко. Вітає свою дружину. Її день народження завтра, Андрій ще принаймні 3 місяці пробуде за ґратами. Такі рішення в Лефортовському райсуді Москви виносять сьогодні українським морякам. У коридорах суду їх всіх зустрічають оплесками. На засідання приїхали рідні, тож декому вдається ненадовго обійняти своїх синів та чоловіків. 24 військовополонених ділять на четвірки. Рішення про подовження їм запобіжного заходу одразу у 3 залах засідань розглядають у Лефортовському районному суді Москви. У 2 зміни. Ось що хлопці говорять до початку засідання. Ви можете говорити? Та ні, не можуть говорити. Вам можна? Все буде в Україні. Вже на засіданні ще раз наголошують – вони військовополонені. Уважаемый суд, согласно статьи 17 Женевской конвенции о отношении военнопленный может назвать себе фамилию, отчество, воинское звание, дату, месяц своего рождения и личный номер. Место своего рождения указывать не будет. Адвокат Ілля Новіков говорить, те, що морякам продовжать запобіжний захід, несподіванкою не було. Захист скористався цим засіданням, щоб закріпити свою позицію стосовно того, що всі ці люди військовополонені. Ця позиція принципова. Вона базується як на індивідуальній думці кожного з українських моряків, так і на позиції держави України. Підтримати бранців приїхала й український омбудсмен Людмила Денісова і архієпископ Сімферопольський та Кримський Климент. Моряків благословляє просто в залі суду. Прийміть благословення від нашої православної церкви України, наступаючи Пасхою, наші молитви, тільки повернувся з Єрусалиму. Там через наших адвокатів Миколу Полозова я написав вітання вам до Пасхи, хай Господь вас благословляє. Термін попереднього розслідування продовжили до 25 серпня, тому слідство і клопотало про продовження запобіжного заходу. Перший та єдиний до сьогодні в Україні мобільний центр надання адміністративних послуг працює в Славутській об'єднаній тергромаді. Адміністратор пересувного ЦНАПу Оксана Добровольська повідомила, коштує центр на колесах 56 тисяч євро. Купили його за грантові гроші фонду «Юліт в Україні» та Славутської громади. За словами міського голови Василя Сидора, з міського бюджету Славути виділили на придбання й обладнання мобільного центру 200 тисяч гривень. Тепер ЦНАП обслуговує клієнтів у самій Славуті та 2 селах тергромади – Голиках і Варварівці. Як працює центр на виїзді, бачили і ми. Мобільний центр надання адміністративних послуг сьогодні в селі Варварівка Славутської об'єднаної тергромади. Житель села Степан Федорович прийшов оформити земельні ділянки. Ми приїдемо, візьмемо вас документи. Тепер, будь ласка, підкажіть ваш номер телефону мобільний. Відвідувач каже, мобільний ЦНАП полегшує селянам життя. Хорошо. А як ще наш? Вже в Славуту не треба їхати. А на місці все оформили автобусом. Ну, 20-25. Адміністратор Оксана Добровольська каже, зазвичай у села громади ЦНАП виїжджає 2 рази на тиждень – у вівторок та п'ятницю. По вівторкам, п'ятницям, якщо є необхідність, ми виїжджаємо раніше і надаємо послуги. У нас налагоджений маршрут поїздок по місту по віддаленим районам. Щодня кожен житель Славути і ОТГ може через мережу Facebook, Viber, по телефону стаціонарному в ЦНАП зателефонувати, замовити послугу. Якщо це неходячі або мами з маленькими дітками, піднімаємося або заходимо у житло, набираємо там заяви, повертаємося в мобільний бус, роздруковуємо пакет необхідних документів, піднімаємось назад до заявника, він скріпляє заяви підписами. За словами Оксани Добровольської, за 4 місяці цього року мобільний ЦНАП оформив документи 5 тисячам заявників.
перших 4 місяці цього року ми перевиконали, скажімо так, план в декілька разів. Пересувний ЦНАП, каже Славутський міський голова Василь Сидор, купили за грантові гроші плюс внесок громади – 200 тисяч гривень з міського бюджету. За його словами, витрати чималі та необхідні. Ми зовсім недавно приєдналися згідно законодавства, але досить серйозно допомагаємо і стараємося зробити так, щоб люди сіл не чувствували себе нічим обмеженим. Славутські ЦНАПи, звичайні і мобільні, надають 267 послуг. У їх переліку – реєстрація народження, шлюбу і смерті. Для порівняння, хмельницькі ЦНАПи надають 261 послугу, рівненські – 250. Керуюча справами Славутської міської ради каже, зібрали максимальну кількість послуг, бо такий досвід бачили в країнах Західної Європи під час робочої поїздки. Вікторія Крута каже, ідея їм сподобалась. І ми мали змогу її реалізувати тут, у себе, в Славутському ЦНАПі. Цього року до 267 послуг в Славутському ЦНАПі додали ще одну – бюро знахідок. Якщо людина, до прикладу, щось чи втратила або знайшла, адміністратори ЦНАПа можуть прийняти загублені ці речі, які люди знайшли, по акту прийому передачі це все здійснити. Адміністратори спрацьовують, зберігають у сейфах знайдені речі. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Хмельницький став четвертим за рахунком містом, де сьогодні презентували виставку «Наступність поколінь», розповідає викладачка Дніпропетровського театрально-художнього коледжу Анастасія Ткаченко. В експозиції, яку розмістили у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії, зібрані твори, виконані петраківським розписом. Їх спільно створили викладачі та студенти дніпропетровських вишів. На відкритті експозиції побувала Анастасія Олексюк. Відвідувачка виставки Аліна Бризденюк про захід дізналась від знайомих. Каже, найбільше сподобались картини з різдвяною тематикою. Хоча всі гарні, але там така гама кольорів, ну, надзвичайно гарна картина. Українська культура в нас завжди є цікавою і дуже класно і прекрасно, коли молоде покоління розвиває нашу етнічну українську культуру. Із Дніпра до Хмельницького привезли понад 100 робіт, розповідає викладачка Дніпропетровського театрально-художнього коледжу Анастасія Ткаченко. Каже, експозиція є частиною промотуру Україною. Тут представлені роботи з петриківським розписом на різних матеріалах. Це і полотно, і дерев'яні вироби, і тканина, тобто те, що ми могли привезти, те ми привезли. Ми їздимо з виставками, майстер-класами з петриківського розпису. Таким чином популяризуємо Петриківку, показуємо, що вона це не мертве мистецтво, що це жива, актуальна тема. Щоденно 5 студентів та 2 викладачі двох дніпропетровських вузів у рамках виставки проводять майстер-клас з петриківського розпису для студентів Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Петриківський розпис частіше усього розписується гуашевими красками, фарбами, але іноді це може бути акрил. Люди можуть вибирати будь-які квіти, що завгодно, що малювати, а ми вже їм будемо показувати, як правильно. Я цікавлюся мистецтвом. І мені дуже подобається малювати. Ідея виставки належить заслуженому майстру народної творчості України Тетяні Гаркавій, додає Анастасія Ткаченко. Та вона до Хмельницького приїхати не змогла. Зараз не змогла з нами приїхати, тому що вона в Об'єднаних Арабських Еміратах представляє Україну також з Петриківкою майстер-класами. Перемовини про виставку в гуманітарно-педагогічній академії відбувались півроку, розповідає ректор навчального закладу Інна Шоробура. Потужно працюють у нас сестри Бучківські, Гриськові, які закохані в мистецтво, і ось вони стали ініціаторами того, що саме до нас приїхав петриківський розпис. Вони побачили десь на виставці в Польщі і запросили також сюди. Наступним містом, де презентують виставку, буде Одеса, розповідає Анастасія Ткаченко. У Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії експозиція триватиме до 25 квітня. Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Кращого читача Хмельниччини обрали сьогодні в обласному центрі. Визначали переможця у рамках всеукраїнського конкурсу дитячого читання «Книгоманія». У Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка відбувся третій етап конкурсу, під час якого нагородили переможця. Обирали кращого читача серед учнів 7-х класів Хмельниччини. Хто здобув перемогу, розповість Андрій Гуменний. Всеукраїнський конкурс дитячого читання «Книгоманія» у Хмельницьку проводиться 15-й раз. Конкурс відбувається у 3 тури, розповідає організатор заходу Наталя Зайко. Змагання відбуватимуться у 3 тури. Перший тур буде тестовий, письмовий, другий тур у нас інтерактивний. Взагалі відбувається за допомогою ребусів певних, дітям потрібно відгадати
наших українських письменників. А третій тур найцікавіший, тому що наші читачі матимуть можливість презентувати свою улюблену книгу, розказати про неї, прорекламувати її. На третій етап конкурсу відібрали 30 учасників, каже Наталя Зайко. Сьогодні на третій етап конкурсу до нас з'їхалися переможці районного етапу, які вже є кращими у своїх бібліотеках, у своїх районах. Переможницею цьогорічного конкурсу «Книгоманія» стала учениця загальноосвітньої школи номер 8 міста Старокостянтинів Анеліна Логвиненко. Дівчина каже, участь у конкурсі бере вперше. Я дуже люблю читати. Більшість читаю в бібліотеці, беру книги. Мені радять подруги. І справді це дуже добре відражається на моєму навчанні, на моєму мовленні. На переможниця конкурсу чекає поїздка до Львова на фестиваль дитячого читання. Триватиме він з 17 до 21 травня. Андрій Гуменний, Анна Жасановська, новини Поділля Центр. Загальноміський екскурсійний день відбудеться в обласному центрі. Про це розповіла заступник начальника управління культури та туризму Хмельницької міськради Світлана Шевченко. За її словами, екскурсійний день відбудеться 19 квітня в рамках відкриття у Хмельницькому туристичного сезону. У цей день проведуть 14 театралізованих та тематичних екскурсій містом. Ми відібрали, крім пішохідних екскурсій, по центральній вулиці Проскурівській, тому що саме на Проскурівській зосереджені будинки, які представляють кінець 19-го, початок 20-го століття. І історія кожного будинку надзвичайно цікава. Вони розповідають і про людей, яких збудував, і про той стиль, в якому збудований цей будинок, і про ті події, які тут відбувалися. От, і також ми передбачили цілий ряд екскурсій в заклади, в музейні заклади нашого міста. Це музей історії міста, перший в Україні музей-студія фотомистецтва, єдину в Україні школу іконопису «Нікош», також художній музей, обласний художній музей, який позиціонується як перший в Україні музей сучасного мистецтва. І, звичайно, обласний краєзнавчий музей. Це була остання інформація на сьогодні. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!